Росіяни змінили тактику дальніх ракетних ударів по Україні. Таких висновків дійшли в британській розвідці. Там вважають, що нещодавні обстріли РФ спрямовані здебільшого на об'єкти оборонної промисловості України. Тоді, як торік, пріоритетом для атак росіян була українська енергетика. Та попри це, в британській розвідці наголошують, як і раніше, Росія має намір відновити удари і по енергооб'єктах України теж. Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», громадський активіст з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! Якої ви думки щодо цієї інформації від британської розвідки, цього зміни підходу? Те, що вони цілять більше по оборонці тепер, а не по енергетичних об'єктах? І коли можуть відновитися обстріли енергетичних об'єктів? Чи бачите ви логіку і якусь тактику їхніх дій? Так, я цілком бачу в них логіку. І звіт британської розвідки, на мою думку, цілком коректний. Ну, одразу уточнимо, що йдеться саме про дальні ракетні удари. Тобто ми говоримо про крилаті ракети. От всі ці різні версії Х, там Х-101, Х-55 і так далі. Про калібри і про аеробалістичні ракети, тобто кінжали та іскандери. От ми не говоримо в даному разі про застосування зенітних ракет С-300 і С-400, які росіяни використовують не за їх прямим призначенням, а в режимі земля-земля. Оце інша історія. Справа в тому, що в них дуже низька точність влучання, і натомість ракет до них свого часу наштампували дуже багато. Тому удари С-300, С-400 – це суто терористичні удари. Це саме удари для того, щоб залякати мирне населення. От ними працюють не по об'єктах, ними працюють просто по житлових районах. Це окрема історія. А от що стосується саме дальніх ракет, вони у росіян насправді в дефіциті. Вони не так багато їх виробляють. І тому змушені робити пріоритизацію, тобто обирати, власне, які цілі для них є критично важливими. На першому місці об'єкти нашого ППО. От вони, зокрема, в них просто така блакитна мрія, рожева мрія, не знаю, як її там ще назвати, просто от мрія всіх мрій – це влучити в Петріот. От вони просто мріють вполювати хоча б один Петріот, поки що, на щастя, один раз вони були до цього близькі, змогли трошки пошкодити радіолокаційну станцію в складі Петріота, і то, слава Богу, саме трохи пошкодити і одразу перемонтували. А так більше взагалі в них, слава Богу, жодних успіхів саме в цьому полюванні нема, але воно їм буквально прямо чешеться, саме знищити хоча б один Петріот. Взагалом інші комплекси нашого ППО так само їх дуже цікавлять. А от далі після ППО дійсно відбулася зміна. Минулого року пріоритети були об'єкти ППО, а далі після них енергетика. А наразі, не буду казати про весь рік, зараз про це уточнимо, але принаймні оці два потужних удари, які були останніми днями, там чітко об'єкти ППО та об'єкти саме оборонного виробництва. Це означає, що росіяни ще більше почали нас поважати. Вони взагалі спершу приперлись сюди на так звану спеціальну операцію, вважаючи нас взагалі дуже слабеньким ворогом. Вони взагалі вважали, що серйозного опору не буде, були потім дуже здивовані. Їм довелось перелаштуватися на велику серйозну війну. Але в цій великій серйозній війні вони вважали, що ми на 100% залежимо тільки від постачання зброї і БК від наших союзників. І насправді наразі це ще практично так і є. Але останнім часом ми почали робити дуже серйозні кроки, щоб цю залежність зменшити, щоб паралельно з тим залізом, яке нам постачають країни НАТО, ми почали випускати якомога більше свого власного. А те, що в принципі наша зброя якісна, це росіяни на собі вже відчули. Нагадаю, що взагалі-то ми потопили крейсер «Москва» саме нашими українськими «Нептунами», а не якоюсь зброєю від наших союзників. Нагадаю, що, власне, не те, що Севастополь, а порт Новоросійськ ми дістали нашими українськими морськими дронами. Нагадаю, що наші українські бобри літали в Москва-Сіті. Але все ж таки то все було в режимі, так би мовити, можна сказати, заводських випробувань, прототипи, малосерійні партії. Наразі ми працюємо над тим, щоб наша зброя стала вся саме серійною, збиралась на конвеєрах великій кількості. До речі, знову ж таки, до питання, що наша зброя якісна. Ми спалили не менш
менше російської бронетехніки стугнами, аніж джевелінами. Там абсолютно співставні цифри, скільки знищено джевелінами, скільки стугнами, при тому, що вартість стугни в 10 разів менше за джевелін. От, тому насправді наш оборонпром має серйозний потенціал. І от схоже, що росіяни, на жаль, теж в це повірили. От вони теж зрозуміли, що ми будемо багато зброї випускати самі, і для них критично важливо цього не допустити. Тому наразі в них пріоритет після ППО саме оборонні заводи. Ми поки не озвучуємо, куди саме, де саме їм чого вдалося добитись. Ну, на жаль, мусимо визнати, що дечого вдалося. От в цьому сенсі остання ракетна атака була не зовсім для них безрезультатною. Деякі, скажімо, такі болючі втрати ми понесли. От і по людях, і, власне, по саме промислових об'єктах. Але порівняно з загалом з тим, що в нас є, вони поки зачепили все ж таки краєчок. Ну, а нашої відповіді, звичайно, буде в даному разі якраз абсолютно зеркальна. От ми навіть не приховуємо цього. ГУР абсолютно публічно виклав список із 32 російських оборонних заводів, які, скажімо так, найбільше нас цікавлять в році, що почався. От ми хочемо детально познайомитися з цими заводами і дещо вплинути на виробничі процеси на них. От, хотіла розпитати вас, що це за заводи, але не хочу підказувати ворогові. Тим не менш, от виробництво, ви кажете, що ускладнене виробництво саме кінджалів. Тим не менш, 10 кінджалів за одну повітряну атаку. От на що це вказує? Тому що там скільки десятків деталей вироблених в Сполучених Штатах Америки. То що з санкціями? І про які, знову ж таки, балістичні ракети? Вже розвідка Сполучених Штатів Америки повідомляє про те, що в цих обстрілах були застосовані північнокорейські балістичні ракети. Про які обсяги може йтися поставки Росії від Північної Кореї? Здається, що трошки не так. Все ж таки, мені здається, що трошечки змішали два різних повідомлення. Все ж таки, поки що корейські ракети, там повідомлення американської розвідки про те, що Росія їх вже отримала. Нема поки повідомлень про їх застосування. А це все ж таки велика різниця. Поки що по нас летіли саме кінжали. І за один раз полетів, власне, місячний випуск. От приблизно 10 штук вони випускають на місяць кінжалів. З крилатими, на жаль, трошки більше. 35-40 за місяць вони випускають крилатих ракет. Ну, тобто, ми знову ж таки, ми можемо легко порахувати, що за оці останні два удари, які, в принципі, можна вважати одною операцією. Тобто, це явно готувалося разом, от саме був розрахунок підряд два великих пуски. Так от, за цю одну велику операцію вони витратили місячний випуск кінжалів і два або навіть три місячних випуски крилатих ракет. Тобто часто вони так робити не зможуть. Вони будуть змушені весь час брати паузи. Тобто це знов піде, як минулого року, піде отакий процес. Удар, пауза. За цю паузу вони кріпають ще ракет. Ми за цю паузу відновлюємо частину зруйнованого або знаходимо якісь заміни. І от воно буде саме так. Тобто в них нема можливості кожні пару днів там повторювати такого масштабу удари. Але ясно, що і свій недоторканий запас вони ще теж не вичерпали. Тобто поки йдеться так. От скільки з конвеєра зійшло, от вони назбирали на один великий удар, запустили. Далі знов чекають, поки назбирається. Зокрема, серед збитих кінжалів вже знайдені ті, на яких чітко стоїть маркування четвертий квартал 23-го року. Тобто от буквально прямо з конвеєра. Але от кількість, як бачите, випуск не такий великий. І це якраз пов'язано напряму із санкціями. Вони змушені низку критично важливих комплектуючих діставати через не просто через треті країни, а через треті, четверті, п'яті країни по дуже сірих схемах. Саме фактично це нелегальна закупівля їхньою агентурою, а так багато не закупиш. Так можна трошки закупити, організувати доставку, але це не постійне постачання. Ну от, але так є. Що стосується корейських ракет, ну побачимо. Чи в їх дії? Поки що, пане Євгене, я б сказала навпаки, дай Бог не побачимо їх в дії. Ні, якраз дай Бог побачимо. Справа в тому, що ми вже побачили в дії артилерійські снаряди з Північної Кореї. От це я ж моніторю їхніх воєнкорів, і я вже купу надивився, просто намилувався фотографії там, де САУ Гвоздіка повністю виправдовує свою назву, бо гарматка отак от розкрилася, як квіточка просто. Тобто просто розірваний ствол і підписи від цих російських воєнкорів. Пі-пі-пі-пі, корейська доїхала. Тобто там велике питання, кому насправді товариш Ін більше допоміг.
абсолютно паршивою, бракованою продукцією, а корейська промисловість іншою не здатна просто випускати. Це країна, в якій по столиці їздять вантажівки на дровах. От я зараз не жартую, це не анекдот. В них реально їздять вантажівки на дровах. Ну і відповідно от такої якості снарядів вони товаришу Пу і відсипали. От і наразі там ще питання: от в який бік полетять корейські ракети? Тобто, можливо, повторення Воронежа. І не одне. Я б сказав, цілком може бути саме таке посилення повторення Воронежа. Бо, от, наприклад, зараз з їхніми снарядами це така, знаєте, руско-корейська рулетка. Я це просто уявляю, якими тремтячими руками російські артилерісти їх заряджають. Пане Євгене, дякую вам за цікаву розмову. Все ж таки, сподіваюсь, ми не побачимо, як працюють балістичні ракети Північної Кореї, або побачимо Воронежі в Білгороді. От власне, да. Це був Євген. Побачимо, як злітають, і не побачимо, як долітають. Дякую за вашу участь в нашому ефірі. Це був Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», громадський активіст.